темніша пленка ззаді. Ззаді темніше. А? Темніше? Не, в мене чи в мене темніше. Ага. Все, Дімон, мовчи, їдемо. Отут жопа. Поїхали. Весь час. Біля школи розвертайся. Сорі. Тут десь можеш розвернутися і назад. Шкода. Да. Короче, напиши не... Ти що, опять її переключив? Ну, нейтрал. Это же нейтрал? Да, є нейтралка. Подожди.